Ще близько сотні військових поїхали боронити нашу державу на сході. Бійці в основному родом з півдня, а також центральних та східних регіонів України. Проводжала хлопців і наша знімальна група. На захист держави на схід проводжають військовослужбовців 44-ї артилерійської бригади. Їх близько сотні різного віку, не лише з Тернопільщини, а й з півдня, сходу, центральних регіонів України. Куди саме їдуть, зі зрозумілих причин не кажуть. І як ви знаєте, скоро у нас починається демобілізація. Вони частково будуть міняти тих людей, які вже там відслужили. Усі бійці на схід їдуть вперше. Настрій, запевняють, бойовий. Самі бажливі воєнкомати. Самі добровольці. Ніхто, крім нас, тому що. Ніхто, крім нас. Ну, а хто, крім нас, буде йти? Да. Я звідти приїхав якраз за ним і розказав їм, що там твориться, яка їхня місія. Основна задача – це виконати бойове завдання з найменшими втратами. От. Вони це все розуміють. І з радістю, і з бажанням, до речі, всі йдуть туди. Коли я запитав, чи в когось є небажання або якась інша причина, щоб залишитись тут, жодного не було такого. Вже на місці хлопців чекає бойове злагодження. Ще до від'їзду вони також пройшли певні навчання. По різним полігонам їздили почти 2 місяці. Керівництво бригади запевняє, бійці забезпечені усім необхідним – одягом, формою, їжею. Проводжали хлопців волонтери, представники влади, громадських організацій та просто небайдужі тернополяни. Ми за вас молимося і хочемо, щоб такі сильні хлопці, як ви, стояли на сторожі нашого спокою. І щоб це все якнайшвидше закінчилося.